Телеканал КРТ представляє. У ці хвилини триває позачергове засідання Верховної Ради. На розгляді єдине питання – відставка Генерального прокурора України. Сьогодні правоохоронний комітет підтримав відставку Руслана Рябошапки з посади, а президент Володимир Зеленський під час зустрічі з представниками бізнесу у Полтавській області сказав, що Рябошапка не виправдав його очікувань. Мене будуть запитувати, ай-яй-яй, не можна чіпати генпрокурора. Хоча, ви ж знаєте, ми з ним пройшли довгий шлях і на передвиборчій кампанії. Але, ну, моя думка особиста, хай там голосують депутати, як вони хочуть. Моя особиста думка дуже проста. Немає результату, не маєш займати місце. Я, президент, ставлю собі те ж саме, які б ми не були гарні і з гарними побажаннями, і очами, і кроками, і відкритим серцем. Якщо немає в тебе результату, до побачення. Пане Денисе, от здається, пан Руслан Рябошапка доволі так аргументовано довів, що цей тиск на нього і ініціатива збору підписів за його відставку, потім треба було 150 підписів за позачергове засідання, що це інспірується саме однією людиною. Ну, грубо кажучи, це Ігорем Валерійовичем Коломойським. Отож, політична складова. Коли президент Зеленський хотів би, можливо, ймовірно, дистанціюватися, хотів би дистанціюватися від свого одного з основних спонсорів виборчої кампанії, взагалі людини, яка виліпила з образу кіношного вчителя Голобородька, виліпила президента України. І разом з тим дистанціювання проходить таким чином, що з'їдають його ж вірних йому людей, які, по суті, та й чітко в всіх позиціях, окрім, здається, розслідування по Каті Гандзюк, і те він, здається, сказав, що якраз по Каті Гандзюк просунулися розслідування. А всюди інші не показали. Там мало бути НАБУ, там мала бути спеціалізована прокуратура, яка йому, по суті, не підчиняється. На вашу думку, оце, що ситуація з навіть збором підписів, з цим позачерговим засіданням, яке зараз в цей час відбувається, з чим воно може загрожувати Україні вже в найближчі місяці? Ну, давайте начнем с того, что президент, когда Зеленский вступил в полномочия, он все-таки получил разбалансированную власть полностью. И вокруг него не было ни силового блока, ни государственного управления, ничего. Сейчас мы видим то, что он начинает перезагрузку именно силового блока. Вот я четко понимаю, что то, что поменяли на сегодняшний день правительство, это, ну, вообще ничего не означает. То есть Гончарук на самом-то деле выполнил свою часть обязательств. Это он отдал в приватизацию 961 объект, и фактически он выполнил свою функцию на сегодняшний сьогоднішній день. Поэтому держать уже Гончарука уже нету смысла. Дозвольте з вами, пан Денис, дозвольте не погодитися, як відне питання, наскільки ми розуміємо з вами, як я як політичний журналіст, ви як політичні експерти, що він основний негатив, який мав взяти на себе Гончарук перед тим, як його мали злити, це все ж таки голосування по землі. Ну, голосование по земле – это вообще депутаты. Причем здесь Гончарук сейчас? Может быть, он просто готовил определенные схемы, ну, для того, чтобы этот закон реализовывался и мог работать. Но сказать на сегодняшний день, что Гончарук стоит за продажей земли – нет. За продажей земли стоит как раз МВФ и команда Сороса. Все казалось, это классический соросенок. Да, ну конечно, команда Сороса. Но он просто инструмент. То есть он не влиял. Есть другие группы влияния в том же парламенте, которые давят на эту ситуацию. И они будут давить. До речі, в нас зараз є синхрон пана Рябошапки. Він же пішов з парламенту. Будь ласка, прощальне слово, виведіть його. Українці, ми повернули 48 земельних ділянок. Майдан. Ми не втратили жодної справи. Ми не втратили жодного дня розслідувань. І зараз, майже кожного тижня, ми відправляємо до суду нові справи, притягуємо до відповідальності нових осіб. І це через 6 років. Війна. Ми створили спеціальний департамент, який збирає та передає до Міжнародного кримінального суду та національних судів докази збройної агресії Росії. Нами зафіксовано вже більше 10 тисяч злочинів, у тому числі воєнних. Ми притягнули до відповідальності за злочини, пов'язані з війною, 86 осіб. 40 очікують на суд і 27 вже відбувають покарання. Біллю війни є також небойові втрати.
Люди, які пройшли війну, і навіть ті, які є в цьому залі, знають, що це таке. Але ніхто ніколи не хотів цим займатися. Ми створили спеціальний підрозділ, який працює з рідними загиблих для встановлення істини та справедливості. І на сам кінець. Постанова, внесена ініціаторами, побудована на відвертій брехні та маніпуляції. І мене не цікавить думка Бужанського. Мене не цікавить думка Бужанського про реформу прокуратури. Для мене найкращою оцінкою та відповіддю цій постанові є лист батька Катерини Гандзюк, у якого нарешті з'явилася надія, що вбивці його доньки будуть покарані. Я не став нічиїм слугою. Я був і є незалежним. А незалежного прокурора не можна змусити. Його можна тільки звільнити. І я йду. Але я йду для того, щоб повернутися.